Сьогодні п'ятниця, 16 вересня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март», «Еніс-ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Баштанського району. Обстріли зафіксовані на території Широківської, Інгульської та Брезнегуватської громад. Пошкоджено житлові будинки та господарські споруди сільгосппідприємств. Загалом, станом на сьогоднішній ранок, в миколаївських лікарнях перебувають 658 цивільних. Усі вони стали жертвами російсько-української війни. Ще 75 людей отримали допомогу амбулаторно. Миколаївські волонтери передали медзакладу ліки від міської влади Дніпра. Цього разу серед препаратів – фізрозчин, знеболювальні та жарознижуючі. З активістами, які від початку повномасштабної війни допомагають лікарням, поспілкувалася моя колега Наталя Засядько. Тож усі подробиці – далі. Від початку Великої війни Миколаїв систематично отримує гуманітарну допомогу від міжнародних та всеукраїнських фондів і благодійних організацій. Одним із тих, кому постійно потрібна підтримка, є медичні заклади міста. Цього разу надати гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів першої необхідності зголосилася Дніпровська міська рада. Сьогодні в город Миколаїв прийшла допомога із города Дніпр. Її любезно предоставили нам Геннадій Корбан і Борис Філатов. Вони молниеносно, скажем так, отреагировали на просьбу города Николаева, собрали этот гуманитарный груз в виде медицинских препаратов. И сегодня город Николаев получит в очередной раз дополнительную помощь. И эта помощь уйдет на медзаклады города Николаева. Нині лікарням особливо потрібні препарати та розхідники, адже майже щодня росіяни підступно обстрілюють місто й область з артилерії та б'ють ракетами по житловим кварталам і об'єктам цивільної інфраструктури. Сьогодні Миколаїв отримав допомогу в виде растворів Рінгера, фізраствора, жаропонижаючих. Це те, що потрібно нашим лікарням кожен день. Це той розходний матеріал, який дуже необхідний і завжди готові його приймати і передавати далі нашим лікарям. Владислав та Роман залучають та передають таку допомогу лікарням ще з лютого. Кажуть, співпрацюватимуть з партнерами доти, доки місто не буде забезпечене усім необхідним. А після нашої перемоги обов'язково приєднаються до відбудови Миколаєва. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин. Миколаїв та Ганновер стали містами-партнерами. Відповідний меморандум Олександр Сянкевич учора підписав з мером Белітом Онаєм. Документ передбачає зміцнення зв'язків у сферах бізнесу, науки, освіти, культури, обмін знаннями й досвідом у розвитку двох міст, а також надання адресної та орієнтованої на потреби допомоги для Миколаєва. Цього тижня під час масованого обстрілу Миколаєва російські армійці уразили будівлю однієї з міських шкіл. Упродовж кількох днів на місці прильоту тривають заходи з ліквідації наслідків та убезпечення споруди від руйнувань. Більше про роботу надзвичайників у сюжеті колег. У навчальному закладі кипить робота. На жаль, не освітня. Миколаївські надзвичайники, педагоги, комунальники, волонтери, а також батьки учнів – разом ліквідують наслідки останнього ворожого прильоту по цій освітній будівлі. На місці вікон – дірки збитим склом, замість дверей – дерев'яні плити, а в просторих навчальних кабінетах – купа будівельного сміття. Так тепер виглядають більше півсотні освітніх закладів Миколаєва, які окупанти прицільно обстрілювали від початку повномасштабного вторгнення. Днями епіцентром чергового ракетного удару знову стала місцева школа. Ще донедавна це була сучасна класна кімната для навчання. Тепер же її можна розцінювати як місце чергового злочину терористів Російської Федерації проти здорового глузду та всього цивілізованого світу. Масштаб руйнувань чималий, зазначають в адміністрації. У будівлі не залишилося жодного вцілілого вікна. Значно пошкоджена фасадна частина і тримальна стіна одного з корпусів. Вікна вибиті на подвір'ї, які виходять абсолютно всі, значить, і деякі з іншої сторони. Не вцілів ні один, ні жоден кабінет повністю, і абсолютної більшості кабінетів, крім вікон, повибивали ще й всі двері. У нас вже був УКС,
який це підняв наші, забрав наші документи і готує, значить, свої висновки. Їм для детальної експертизи потрібен, було сказано, 2-3 дні. Треба дуже багато коштів, щоб це відновити. Наразі тут тривають роботи з ліквідації наслідків влучання російської ракети. Залучені працівники міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення і комунальники. Допомагають і вчителі, випускники школи, батьки учнів та волонтери. Були залучені госпрадпункова дільниця механізації будівництва комунального підприємства, КП «Парки», аварійно-рятувальний загін. Ну і волонтери, які надають, та родителі, які надають допомогу школі в облаштуванні USB, тобто зашивають вікна. Комунальна техніка від підприємств. 2 одиниці від ХУМСа, 4 одиниці від департаменту житлово-комунального господарства, від КП «Парки», які здійснюють уборку території та вивоз сміття з місця руйнування. Зараз надзвичайники виконують роботу з убезпечення ураженої будівлі від дощів та вітру і прибирають територію. Невдовзі експерти мають надати результати аналізу характеру руйнування школи. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є новин. Одягнув однострій та вступив до лав ЗСУ. 26-річний Джейс зі Сполучених Штатів Америки приїхав боронити українські землі від окупантів. Спочатку був добровольцем, а віднедавна підписав контракт. Що мотивувало зробити це, розкажемо за мить. Джейсу 26. За плечима у хлопця базова підготовка в американській армії. Нині він у складі Збройних сил України боронить південні степи. Я приїхав сюди з декількома людьми в кінці лютого. В березні ми були тут десь місяць, і потім дещо сталося, люди постраждали, ми повернулися в Штати. Через декілька місяців я зібрав трохи грошей і вирішив приїхати допомогти, тому що я спостерігав за всім, що роблять росіяни. Це просто жахливо, що вони намагаються захопити невинну країну. Більшість не вірили, що Росія справді піде на цей крок. Я дивився інтерв'ю за день до нападу Росії. Вони не вірили, що вона пересіче кордон. Але вона це зробила, убиваючи невинних цивільних і солдат. Тому я подумав, що поїду і постараюсь допомогти, чим зможу. Разом із побратимами з іноземного легіону Джеймс найближчим часом виконуватиме військові завдання за призначенням. На півдні у мене є декілька друзів з Миколаєва. Ми були разом на завданні, і потім вони запитали, чи ми хочемо підписати контракт з базою тут і в Одесі. Я знаю, що є різниця між добровільною участю і тим, щоб бути частиною Збройних сил. У мене завжди був дух бійця. Я відчуваю, що, напевно, це те місце, де я зможу допомогти найкраще. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для Є новин. На цьому поки все. Ви дивилися Є новини, єдині новини від 4 провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!